Біля Свято-Георгіївського храму, що в обласному центрі, зібралися містяни, котрі прийшли попрощатися із військовослужбовцем Дмитром Крамаром. Побратим загиблого Віктор Бурлик розповідає, знав Дмитра ще з юних років. Він прийшов в фанатський рух, його завжди цікаво, в нього була завжди активна громадська позиція. Він був справжнім націоналістом, не просто на словах, а на діях. Завжди на всіх акціях він мав свою особисту думку, завжди її відстоював і завжди, якщо йшов, то йшов до кінця. Віктор каже, Дмитро був одним із засновників націоналістичної формації «Фенікс». Знали його як відданого та відповідального бійця. Знаючи його характер, знаю, що він завжди, як то кажуть, як з такою людиною можна йти в розвідку. З такою людиною можна все, тому що це, напевно, елітний військовий, який і ідеологічно знав, що він робить на війні, і розумів історичність цієї війни. Віктор згадує останню переписку в соцмережах із загиблим побратимом. Переписувався в інстаграмі з ним, він тоді був на Лиманському напрямку, а я тоді якраз був на Бахмутському напрямку, і ми якось мали пересіктися, але в нас трошки були задачі різні, тому ми не змогли пересіктися. Але спілкувалися, він ще, як пам'ятаю, мені писав, що будь обережний, бо все-таки він мав більший військовий досвід, ніж я, і він дуже за мене переймався. Знайомий загиблого хмельничанин Андрій Попик називає Дмитра людиною дії. Дмитро завжди був такий виважений, спокійний, небагатослівним. Я пам'ятаю ось тут місяць тому, це 10 квітня, коли громада робила перехід до Православної Церкви України, саме цього храму. Дмитро з побратимами якраз ось тут був, я з ним спілкувався. Так цинічно це було, да, коли ось ці прихожани Московської церкви їм в обличчя казали: «Почему ви не в Бахмуті?» Він нічого їм не казав, мовчки посміхався, оскільки він десь якраз вернувся на кілька днів в Хмельницький був з гарячих цих наших точок і мав їхати знову. За словами побратима, загинув військовий 6 травня у Бахмуті Донецької області. У Дмитра Крамара залишилась дружина, дворічна донька та матір. Поховали Дмитра Крамара на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.